Доброго здоров'я всім, друзі! Сьогодні вже майже, можна сказати, половина грудня. Я вибрався на тучок, не був вже десь 3 тижні, тому що були холода, але сьогодні неймовірно потепліло. Плюс 13 градусів, і я рушив на тучок, тому що думаю подивитись, чи вилетіли бджілки чи ні на обліт. Ситуація така, друзі, є обліт, ось. Вилетіли бджоли, всі 4 сім'ї, іде обліт. Що тут можна сказати? Ось такі зими в Британії, бачите, 12 грудня і плюс 13 зараз на вулиці. Правда, воно пасмурно, але відчувається тепло, та якби весна реально. Бджола літає, іде обліт, все добре. Зараз швиденько подивлюся, може... Що тут до чого? Продивлюсь тільки так, обзорно, як бджола поводиться і тому подібне. Ну, може відкрию одну сімейку, подивитися, як, що до чого. Так що, ось так, друзі, така зима в Британії. Бджілки вилетіли. Я не скажу, що масштабний обліт, але бджола літає. Можливо, вже був більш масштабніший обліт, тому що я прийшов пізніше, а тепло вже, можна сказати, десь години 10 століть. Де обліт? Виносять мусор. Можна побачити. Тепло плюс 13. Відбулась чистка вуликів. Видно бджілок, які повиносили, скільки мертвих. Ось. Так можна сказати, біля кожного вулика. Невелика кількість бджілок. Отак пробиває сонце. І бджоли оживають, вилітають. Краса. 12 грудня. Так, друзі, ну що ж, невеличкий огляд на 12 грудня. Побачили, як літають бджоли в зимовий період. Ну, я кажу, бачите, яка зима, от така зима вся без снігу. І коливається температура від плюс 6 в день, до плюс 7, плюс 5. Ну, на вечір паде на плюс 1. До мінус 2-3 градусів нижче за Цельсієм. Ось так. Ну, що тут можна сказати? Бджілки почистили вулики, повносили мертвих бджіл. Ну, небагато там, можна сказати, десятки мертвих бджіл за листопад і половину грудня. Це що безвильотні періоди були точно, того, що не було такої погоди, як сьогодні. Плюс 13 на градуснику, ось так.
Ну, що можу сказати? Я відкривати вулики не буду. Але, одним словом, приємно було побачити середину грудня. Це якраз сьогодні день і ніч перед Андреєм, де в нас вдома, в Україні, роблять збитки. Це на Західній Україні. Ось так. Ну, що ж тут можу сказати? Приємно було бачити бджіл, всіх Андріїв, Андрійовичів зі святом наступаючим, святом Андрея. І не хворійте, і будьте здорові. До нових зустрічей!